Дачі телеканалу М-студіо. в ефірі програма Діалоги. Сьогодні з'ясуємо, в чому принципова різниця між статусом біженця та тимчасовим захистом, адже чимало наших співвітчизників змушені шукати прихистку в іноземних держав. Сьогодні в нас в гостях адвокат Павло Мельник. Вітаю вас у нашій студії. А давайте все-таки з'ясуємо, що ж означає собою поняття біженець і поняття тимчасового захисту. Ну, з початком військової агресії Росії проти України ми знаємо про те, що мільйони наших громадян вимушено переїхали до безпечних країн. Зазвичай термін біженство і термін тимчасовий захист являє собою потреба особи в безпеці. Це загальне правило, і такою потребою користуються ті люди, які вважають, що їхньому життю і здоров'ю загрожує небезпека. Біженство зазвичай це правило загальне, воно з 1950 року застосоване в Європі, і стосується того, що якщо особа вважає, що на фоні раси, культури, мови чи інших національностей їй загрожує небезпека, вона покидає країну свого перебування і найближчій країні, найближчій до цієї країни, де вона проживала раніше, отримує цей статус біженства, який дає їй певний ряд прав, тому числі обов'язки. Натомість тимчасовий захист це є досить новела, яка засована була в Європі тільки одного разу. Щодо України, це, це унікальна річ, яка одразу надала особам, нашим вимушеним переселенцям, право на проживання, роботу, соціальні гарантії і так далі. Тому зазвичай, якщо ми узагальнюємо ці поняття, це. Це вимушені вимушена потреба переміщених осіб в захисті в іншій країні від переслідувань можливої загрози життю і здоров'ю. Якими нормативно-правовими актами регулюються ці поняття? Чи одним, чи все-таки різними? Різними є Женевська конвенція десятого року, яка регулює статус біженства. Натомість є директиви про тимчасовий захист. Вони. До речі, є не обов'язковими. Вони місять рекомендаційний характер. Вони застосовуються на всій території Євросоюзу, однак умови застосування кожна країна приймає по-різному. Одним із елементів, наприклад, застосування є загальне правило, яке стосувалося отримання цього статусу особами. Це виїзд до країни 24.02 початком військової агресії, або пізніше. Однак країни розуміють ці речі про те, що особа могла б перебувати і раніше в Європейському Союзі, могла навчатися, могла б мати якісь відпустку або якусь роботу. Тому особи отримують і раніше цей статус. Тобто необхідність заяви обов'язково є для, подання, для отримання цього статусу, але можна отримати і раніше. Тому ці директиви, які стосуються тимчасового захисту, вони є досить змінними, і кожна країна приймає свої правила відповідно до цих, до цих речей. На даний момент може претендувати на отримання того чи іншого статусу? Чи визначає закон якісь межі? Говоримо про обидва випадки: це про, статус, про біженство і про тимчасовий захист, то такий статус отримують громадяни України, також особи без громадянства, які проживали на постійній основі України, мали право постійного проживання. Ці особи мають право і на тимчасовий захист, і на біженство. Власне, чим відрізняється строк отримання і строк, скажімо так, використання? Загалом принципова різниця є між тимчасовим захистом і біженством. Тимчасовий захист особа отримує одразу. І такий захист вона отримує в будь-якій країні Європейського Союзу за власним бажанням, за власним вибором. І такий захист надається в не з моменту прийняття рішення, а з моменту подання заяви про такий тимчасовий захист. І він за загальним правилом складає один рік, тобто 4 березня 2022 року це, це рішення Європейського Союзу було прийнято тимчасового захисту, і такий захист зберігається вчені рік. Також в директивах передбачено про те, що цей тимчасовий захист може бути продовжений. Два рази по шість місяців автоматично, тобто не потребує окремого рішення. Разом з тим, також місяця норма, яка передбачає можливість продовження окремого рішення ще на один рік. Тобто, загалом такий, такий строк тимчасового захисту може тривати три роки. Однак, цей тимчасовий захист передбачає ну, пов'язаний з війною на території України. Тому він може бути так само скасований в разі зупинення військової дії або фактично припинення війни, він може бути скорочений. Тому цей строк є визначений, однак в будь-який момент може бути припинений. Разом з тим, біженство передбачає собою, на відміну від часу захисту, передбачає собою неможливість особи, коли от Вирішує обрати собі або біженство, або тимчасовий захист це є принципова різниця. При біженстві особа визначає, що вона не може повернутися до країни свого перебування. При тимчасовому захисті це тимчасовий характер, тобто після закінчення особа повертається. Тож біженство в разі е, прийняття рішення з зверненням статусом біженця е, такий термін розгляду заяви складає 6 місяців, що найменше, можливо, навіть більше. Деякі права такої особи обмежуються, тобто особа може. Це таке саме залежить від країни, яка це рішення приймає. До речі, про біженство можна писати тільки в країнах, які вперше ми заїхали. Тобто, якщо особа заїхала до Польщі, вона не може біженство просити в Угорщині. Такий заяви триває 6 місяців. Особи забирають в переважній більшості посвідчення особи, тобто закордонний паспорт. Можливо, навіть заборона виїзду з країни, де розглядається заява про біженство. Є випадки, навіть коли особа трималася під вартою. Це застосовувалося раніше, переважно, коли нелегально потрапляли до країн Європейського Союзу без будь-яких документів, і коли не можна було встановити особу або, або відомості про особи, очевидно, не відповідали дійсності, то тоді інколи були ситуації, коли тримали особу під вартою до вирішення цих питань. Тобто, по факту, після розгляду заяви про біженство, в разі задоволення такої заяви, особа отримувала право на працевлаштування, соціальну гарантію, медичне безпечення, навчання діток і так далі. Тут тобто, на рівні з громадянами країни, в яких вони перебувають. Тобто можемо говорити, що процедура отримання цих статусів істотно відрізняється? Звичайно, істотно відрізняється, оскільки особа повинна приймати рішення для себе одразу, що буде вона. Тимчасово перебувати в країнах Європейського Союзу з поверненням додому, чи вона вважає, що є реальна загроза, і подальше повернення додому їй неможливо. Разом з тим слід відзначити, що є на сьогоднішній момент вже є рекомендації, які вказують на те, що особа може відмовитися отримання статусу біженця, тобто, найподавши заяву, подальше можна повторно заяву подати про відмову відходів статусу, і особа отримає повернення своїх документів і зможе повернутися. Додому, фактично. Потрапивши на територію іноземної держави, людина набуває прав та обов'язків. от так. Чим відрізняються права та обов'язки біженця і людини, особи, яка отримала тимчасовий захист? Коротко ми про це говорили, тільки щойно про те, що біженство являє собою. Процес довготривалий. При цьому процесі особа не зможе працевлаштуватися. Тобто, за відсутності право встановлюючи документів, особа не має права бути найманим працівником. Разом з тим є правила, які вказують на те, що особа повинна проживати в місцях, визначених для біженців. це місця центри біженців і ну, це. Окреме ліжко. Тобто немає умов, яких звикли зазвичай, що це окреме житло. Біженцям окреме житло не надається. І вони не мають можливості обрати те житло, яке їм подобається. Тобто вони зобов'язані дотримуватися умов і правил, які країна висуває, і які ставляться їй в умову для отримання такого статусу. Тобто, разом з тим людина має при наявності, при отриманні статусу біженства може користуватися медичним захистом. Має соціальний захист, тобто має безкоштовне харчування, має громадський транспорт безкоштовний, але не може працевлаштованою бути, не може подорожувати до іншої країни, зобов'язана перебувати в тому місці проживання, яке їй надала держава. І натомість тимчасовий захист передбачає зовсім інші норми, тобто, фактично, з моменту повідомлення країни. Про бажання особи отримати часовий захист, особа є вільною, документ в неї не вилучається, вона має одразу право на працевлаштування, на вільний вибір місця проживання. Це не забороняє користуватися послугами або, або соціальними грантами, які передбачають волонтерські організації, користуватися безкоштовним житлом, в тому числі, але натомість може обрати собі те житло, яке вона вважає за правильне. Дітки навчатися в школі, мати соціальний захист, медичне страхування і так далі. Тобто мати всі ті гарантії, які має громадянин який проживає в країнах ЄС. Якщо біженець протягом періоду, протягом якого він повинен перебувати на території держави, все-таки покидає її межі. Чи тягне це за собою якісь наслідки, якщо тягне, то які? Ем, особа, яка має тимчасовий захист, не має наслідків в разі. Залишення країни, в якому вона на якому проживає, наприклад, повернення додому, якщо вона вважає, що небезпеки для неї немає, натомість про біженство в разі залишення території це є порушення умов. Статус біженства особа не отримає, в наступному швидше за все теж не зможе отримати статус біженця. Є процедура, яка передбачає можливість відмови від статусу біженця в такому разі, особі легально повертаються документи, особа легально повертається додому. Разом з тим є питання з наступною можливістю отримання такого статусу. Але є інші країни, які з нами межують, тому статус отримання біженця в інших країнах не заборонений. Лише можливі проблеми з отриманням статусу біженця в країні, які це було вперше отримано, і була відмова фактично. Особа визнала. Той момент, що ризик для її життя е, є недостатній для перебування на території іншої країни, на постійне перебування. Е, до речі, статус біженця теж не є, не надається на постійній основі, теж є строковим. Але можливість його продовження є постійно, тому там отримується тимчасово на 3-5 років, а далі і можливість повторного отримання. Тобто фактично особа має право легально проживати в країні, працювати надалі. І бути повноправним членом країни. Якщо все-таки статус біженця особі не надався, але вона продовжує перебувати на території цієї держави. Що це означає? В цьому треба відмітити єдине загальне правило попередній статус нас і осіб, які подорожували до країни, не змінюється. Тобто ми, українці, громадяни, маємо право перебувати в разі наявності про документів, біометричного паспорту або візи, маємо право перебувати на території країни Європейського Союзу з терміном до 90 днів. Тобто, фактично, ми можемо і не отримувати статус тимчасовий статус чи біженства, чи захисту. Натомість, в разі якщо ми... Маємо можливість повернутися, то відповідно ну, нам жодних перешкод для цього немає для повернення а в яких випадках вилучаються документи в особи, яка претендує на, на статус біженця? В абсолютній більшості країн такі документи вилучатимуться, оскільки держава потребує з'ясувати, хто ця особа чи є реальна загроза такій людині, отримати можливо певні відомості. Тому розгляд цих документів складає не менше місяців. Подекуди навіть. Триває більше до одного року. Це право країни, вона повинна з'ясувати ці, ці відомості про особу, оскільки при поданні цієї заяви на біженство, в подальшому є співбесіда, і особа повідомляє ряд обставин, які підлягають перевірці. В такому разі, якщо ця перевірка знаходить свого підтвердження, то відповідна особа тримає статус. Разом з тим, треба відзначити, що. Отримання чи не отримання статусу біженця не впливає на тимчасовий захист. Тобто, якщо особа не отримала статус біженця, то вона має право отримати тимчасовий захист. І навпаки, маючи тимчасовий захист, можна отримати статус біженця. Воно не суперечує не одному. А, особа має право і на одне, і на інше. А як не стати заручником власного статусу? Тобто, не завжди особа, яка Тікає, скажімо, від війни чи від інших небезпечних обставин, може правильно пояснити, перебуваючи на тому ж кордоні чи в'їжджаючи до іноземної держави, що їй від неї потрібно. Інколи люди навіть не розуміють різниці між цими статусами. Ну, перше ж, треба знати, це обов'язок на цей момент всіх країн, куди українці в'їжджають, це обов'язок роз'яснити їм обидва статуси. Тобто країни, перепередні кордону, українці отримують достатньо інформації про те, що є один і інший статус. Треба бути уважними, треба для себе приймати рішення, який статус вам підходить більше. В першу чергу, це усвідомлення можливості повернення додому. Якщо вашого дому вже немає, якщо є реальна небезпека або територія, де ви проживали, є окупованою. І ви розумієте, що ви не можете бути на тій території проживати, то очевидно що, ну і нема можливості пройти на інші території, яка не окупована, то очевидно, що напевно вам необхідний статус біженства. Але якщо ви знаєте про те, що є, і ви хочете з часом принусти додому, то тимчасовий захист є достатнім, достатнім для того, щоб ви працевлаштувались, забезпечували себе. В разі неможливості працевлаштування отримали соціальний захист країни, в якій ви перебуваєте, і згодом мали можливість безперешкодно повернутися додому і не мати наслідків. Оскільки привідме ж говорили про відмову від біженства, є певні наслідки. Ми не знаємо, як буде подій через 5-10 років. Ми повинні очікувати те, що в нас немає певних проблем і певних недоліків в тій країні, в ми приїхали. Тому перше це рішення ваше особисте. Яке вказує на те, що чи є можливість чи немає. Якщо такої можливості немає повернутися, то тоді статус біженства для вас ідеальний. Якщо ви передбачаєте повернення додому, тоді тимчасовий захист це те рішення, яке повною мірою дає можливість вам бути там певний період часу і надалі повернутися додому, і тут далі здійснювати свою діяльність. Чи є ще якісь особливості і така принципова різниця між цими статусами? Саме основне це період розгляду заяви. Саме основне. Все інше, воно між собою майже майже відмінно, оскільки право на працевлаштування, воно некає з часом у біженстві, а в тим создався одразу. Тому принципових питань більше немає. І наостанок, що би побажали нашим телеглядачам, будь-якому разі бути уважними для себе при можливості добре зважити на ті юридичні механізми, на ті засоби захисту, які вам пропонуються. Зважно приймати це рішення і не хвилюватися. В будь-якому разі є можливість рішення своє змінити, скасувати, відмовитися від нього і отримати те, що вам потрібно найбільше. Дякую вам за юридичне роз'яснення. Нагадую, що це була програма «Діалоги». Наш гість, адвокат Павло Мальник, розповів нам, в чому ж принципова різниця між біженством і між тимчасовим захистом. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. На все добре.